На території Шаланківського навчального закладу кипить робота. Працівники Виноградівського лісгоспу разом з випускниками школи провели екологічну акцію з висадки дерев з нагоди Міжнародного дня матері землі. Ми за чисте довкілля і ми за те, щоб ще більше дерев було посаджено, за те, щоб повітря було чистим. Та я, коли нам розказали, що будуть робити таку акцію, ми зразу подумали, от це така нагода залишити щось після себе в школі. Ми це робимо не вперше, ми кожного року йшли в ліс садити дерева. Саджанці для озеленення території школи надали працівники Виноградівського лісгоспу. Кажуть, вибираючи породи, враховували побажання самих школярів. Це сакура, вишня японська, це береза повисла, туї і ялина. Але ще крім посадки дерев, сам Всесвітній день землі привертає увагу не лише до лісу. Ліс займає лише 1/3 площі суші нашої планети, але в лісі живуть і тварини. Ми підготували для пташок, кормушки. Це і сміття, яке зашкоджує не лише лісу, а й всій планеті. Це селективний збір сміття, спонукаємо, щоб вчили дітей селекції, селективного відношення до сміття. Учні завзято викопували ямки, приносили воду та садили дерева. Їхніми наставниками були лісівники, освітяни та представники влади. Я думаю, цим заходом ми не лише покращуємо і облагородимо десь територію школи, а покажемо приклад, як підростаючому поколінню, яке буде сьогодні з нами садити різноманітні кущі, дерева, в тому числі як деревних, так і хвойних пород, а десь і зробимо таку корисну справу, яку ми маємо робити кожного дня, як представники влади, громадськості. Особисту участь у екологічній акції з нагоди Дня землі взяв і народний депутат України Владислав Поляк. Дуже символічно, що до Всесвітнього дня землі на рідній Виноградівщині побільшало дерев. Закарпаття – унікальний край. Наш обов'язок – дбати про його природу, щоб наші діти та онуки могли насолоджуватися краєвидами і мати можливість здихати чисте гірське повітря. Ми посадили сьогодні, а наші діти зроблять це завтра. Менше ніж за годину територія школи була озеленена новими саджанцями. Кожен із учнів посадив власне дерево, на яке повісив табличку зі своїм ім'ям. Надалі школярі пообіцяли сумлінно доглядати за саджанцями, поливати їх та обрізати, кажуть. Адже що може бути кращим, ніж спостерігати за тим, як росте твоє дерево та прикрашає навколишнє середовище?